Цьогорічному випуску альманаху «Медобори» представлено 40 авторів з Хмельниччини, розповідає упорядник Володимир Захар'єв. Авторка альманаху поетеса Галина Корицька говорить, в своїй творчості схиляється до громадянської лірики. Саме до 30-річчя незалежності України ми старалися дати розлогі вірші, але щоб були про Україну, про рідний край, про людей, які воюють на Сході. Поетеса Тетяна Чеховська проживає в селі Зверхівці Сатанівської громади, займається сільським господарством. Окрім цього, пише вірші та складає пісні. В своїй творчості схиляється до любовної лірики, джерело натхнення для неї – чоловік. Чоловік має надихати. Надихати цілодобово жінку на кохання, на спільну працю, на спільне ведення господарства. Десь можна вийти на природу, погуляти разом, але треба разом любити життя, разом любити небо, разом любити своїх дітей, внуків. Микола Швець письменницькою діяльністю став займатися у зрілому віці. Говорить, хотів здобути життєвий досвід, аби передати його своїм читачам. Мої герої, мої літературні герої, нам максимально приближення до реальності, і в той же час вони роблять нереальні речі. Прості чоловіки, прості чоловіки, жінки села, вони можуть бути водночас і царицями, царями, імператорами, фараонами. Упорядник медоборів Володимир Захар'єв каже, автори збірника і відомі письменники, і молоді автори, яким публікація дає дорогу для початку літературної творчості. Ми існуємо не так давно, ми ще тільки вчимося, і ми стараємося брати в свої ряди не тих, хто вже багато чого досягнув, але тільки йому ще він не член національної спілки. Ми беремо простих людей, ми з ними працюємо, ми допомагаємо, чим можемо. А звичайно, якщо людина сама над собою працює і над своєю творчістю і має з боку товаришів, побратимів, посестрів, то тоді будуть і результати. Володимир Захар'єв додає, книги публікували за кошти авторів, наклад 100 примірників. В майбутньому планують створювати електронну частину збірника, аби публікувати його на різних інтернет-платформах. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.